На запрошення дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» Тисменницької спеціалізованої школи перших-третих ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів 18 травня Прикарпаття відвідав відомий радіо- та телеведучий, телевізійний експерт, ведучий програми «Свобода слова» Андрій Куликов. Розпочав свій робочий день Андрій Вікторович із студентами факультету журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, де акцентував увагу на основних прийомах журналістської майстерності і праці над власним удосконаленням. Робота на радіо, комунікабельність і уміння подати матеріал чи репортаж – основні аспекти роботи журналіста, які вважає конче потрібними у роботі Андрій Куликов. Відчувається більш улюблена справа Куликова – радіо. Здавалося, що він може годинами говорити про нього. Цікава зустріч перегукувалася питаннями студентів, на які було дано вичерпну відповідь. Слово, робота, вміння працювати зі словом виробляється на радіо. Крім того, радіо є найдемократичнішим способом спілкування з аудиторією, бо дає змогу залучати активніше, чути їх в реальному часі. Та ви виходите в прямий ефір, до вас ідуть дзвінки до студії, ви розмовляєте з слухачами. Це не те, і людині задзвонити на радіо набагато легше, ніж знятися навіть на якесь бліц-інтерв'ю в телебаченні. Та, звісно, страх мікрофона, він теж існує, але він не порівнянний зі страхом перед камерою. І в країнах, де, я би сказав так, є усталена традиція демократії, саме радіо, а не телебачення, як у нас, і не соціальні мережі, є найширшим і найзручнішим майданчиком для організації суспільної дискусії. Отже, радіо. Досвід підказує, що людина, яка успішно попрацювала на радіо, якщо їй вже аж так хочеться потім працювати на телебаченні, коли приходить на телебачення, їй залишається оте саме лише тільки осягнути значення картинки. І все. Решта у вас уже є. Наступним візитом стали відвідини Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук України, про роботу якого розповіла його директор Надія Дерев'янко. Головна робота і найтриваліша чекала гостя у Тисмениці. На початку гостя чекав щирий прийом привітальної групи парламенту. І, звичайно ж, дитяча інформаційна ліга «Сузір'я», яку відомий телеексперт хотів побачити на власні очі. Спілкування, ураження і уся зустріч стала дуже зворушливими. Навіть зовсім юні журналісти накидували свої питання, які вислуховував дуже уважно гість із Києва, і, схоже, вони йому припали до вподоби. 3-4 дні тому мені показали цей шкільний твір. Хлопчику 10 з половиною років. І тут не йдеться про стиль, там можна навіть знайти одну-дві помилки. Але мене вразило, наскільки цей твір сьогоднішній. Він має назву «Весняна прогулянка». Я стою на галявині, за нею починається ліс. Світло і пригріває сонечко. Пахнуть духмяні квіти. Я прямую стежкою до дерев і помічаю у ясному блакитному небі зграю птахів. Я розумію, що скучив за весною. Останнім часом я згадую, як я і мій тато прийшли до лісу погратись моїм новим летючим змієм.
якому зараз вже 2 роки. На превеликий жаль, змій полетів у небо. Тож сьогодні я відвідую ліс, щоб знайти змія. Я думаю, що він заблукав десь у лісі. Не може ж він полетіти. Він десь впав у ліс, напевно. Іду, але ніде не бачу змія. Думаю, що ж його робити? Сів на пень і побачив змія. Я на нього сів. Ура! Ось мій змій. Прибіг я додому, а мама сидить і плаче. Я питаю, що таке? Вона мені сказала одне речення, що змінило все. Тата відправили в Орту. Нинішні діти, я певен, що ви так само, відчувають те, що турбує, хвилює, переймає цілу країну і багатьох-багатьох людей, які в ній живуть. Зверніть увагу, я не кажу всіх, тому що слова «всі» і «ніхто» існують, а таких от понять і явищ, як «всі» і «ніхто», насправді не буває. Знаходяться люди, які мислять зовсім по-інакшому, які сприймають зовсім по-інакшому, які діють не так, як усі, або так, як ніхто. І якщо ми змалечку навчаємося розуміти різноманітність світу і поважати те, що поруч може сидіти дівчинка або хлопець у майже такій самій вишиванці, з таким самим дуже гарним білим бантом. Але навіть у цих білих бантах є щось відмінне. Той зав'язаний так, той просто на маківці, той десь там збоку. І це є ті риси, які позірно нас відрізняють одне від одного. Було нагороджено кращих сузільят грамотами. Спільно молилися за мир в Україні та виконали державний гімн нашої держави. Високий гість привітав діл сузілля із 15-літтям. Дивитися на те, що попереду. Попереду більше, ніж 15 років. І кожен із тих років має вмістити в себе не менше, ніж останні 15 років. От, і бути цікавим, і бути різноманітним, і бути таким, щоб ви потім подивилися одне одному в очі і сказали, нам не соромно за те, що ми весь цей час робили. Успіхів, натхнення, витривалості і миру. Андрій Куликов відвідав Народний дім міста Тисмениці, де отримав у подарунок міні-концерт. Потім Андрій Вікторович послухав розповідь про історію міста Тисмениці у музеї історії міста імені Степана Гаврилюка, після чого побачив на власні очі пам'ятку архітектури національного значення церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Потім візит до Погінського духовного центру, де наш гість мав змогу спілкуватися із отцем Никодимом Гуралюком, ігуменом монастиря Успіння Пресвятої Богородиці і ректора одноіменної базиліки. Погоня справила на гостя незабутнє враження. В дарунок від настоятеля Андрій Куликов отримав ікону Погінської Богородиці. Там же ми поспілкувалися із Андрієм Вікторовичем більш предметно. Інтерв'ю у телеексперта бере Володимир Струк. Сьогодні побували в нашому славному місті. Ми зараз з вами знаходимося у Погоні. Скажіть, мета вашого приїзду? Мета – зустрітися, перш за все, з учасниками студії «Сузір'я», з якими я познайомився кілька років тому у Харкові на фестивалі «Дитятко». І от пан Богдан просто, коли мене запросив, я погодився, не те, що погодився, я з радістю погодився. Відтоді дуже хотів. Мета – подивитися знову на цих дітей, знову поговорити з ними, тому що думаю, що мій досвід їм знадобиться, а мені те натхнення, яке вони дають. Що ви взяли з цієї зустрічі? А я взяв те, що старші діти
ясна річ, уже вони не зовсім діти, вони цікавляться дуже серйозними питаннями. Вони ставлять запитання, не бояться вислухати відповідь на них. Ну, а молодшенькі, що ж, вони ретельно виконують те, що їм сказали вчителі. Але думаю, що згодом і самі навчаться. Все-таки ваше враження від відвідання самої Тисмениці і Прикарпаття? Ну, малувато. Я побув у Тисмениці, хочу більше поблукати, до речі. Ну, я в будь-якому місті, великому чи малому, я хочу от ходити просто ногами по центральних вулицях. Мені показали в місцевому музеї, як виглядала Тисмениця колись до руйнації при радянській владі всіх історичних або майже всіх історичних пам'яток. І я вмію уявляти, а після того, як показали, то й тим більше. От я дуже хочу пройтися тими вуличками в районі Ринкової площі і уявити, як то воно було тоді. Як воно могло бути, якби не наше безвідповідальне ставлення. Ми з вами зараз знаходимося у відпустовому місці, це в Погоні. Місцина просто вражає, хочеться бути тут ще і хочеться розкинути руки і сказати, я твій, Господи. І щоб Господь обійняв тебе, а ти би разом через нього міг обійняти усе довкілля. Про школу дуже цікава школа. І от судячи з того, що там на стінах я побачив, то в такій школі має бути цікаво навчатися. Чесно, от хай не скажуть, це матеріальне, але і їдальня сподобалась. Та я вважаю, що в школі та і матеріальне воно теж важливе, тому що. Ну, скільки доводиться бачити шкіл в таких приблизно маленьких містечках або в великих селах, які, ну, навіть якщо вони дають нормальний рівень навчання, то побутові умови там такі, що, ну, дітям може і цікаво, але дуже незручно навчатися. І тому я от вітаю це сполучення духовного і тілесного. І на завершення, що ви побажали нашим телеглядачам? Пильно стежте за компанією «Тисмениця». І з власного досвіду я знаю, що навіть в найменшій українській телевізійній компанії, так званій провінційній, є що дивитися. Навчайтеся цінувати їхню працю. І навчайтеся не давати їм спокою. Та час від часу кажіть «дядьку» або там «люди добрі». Отут би нам хотілося цікавіше. І все буде добре. Тож, відтепер діл Созір'я має ще одного нового друга, вельми авторитетно у журналістській справі. Зокрема, Андрій Вікторович виявив бажання ще раз приїхати на Созір'я і більше дізнатися про Тисмениці.